Я розумію, що в нашій державі все буває. Ті проблеми, які безпосередньо стосуються фонду, вони до певної міри були передбачувані, тому що це проблема зростання. Для чого ми існуємо і для кого ми існуємо? В нас практично більш ніж на 60% змінився колектив. Ми розвиваємо культуру, культурний сектор і креативні індустрії. Ми просили понад 700 мільйонів гривень на підтримку культури. У нас вийде така 40-мільйонна програма, націлена на розвиток конкретного регіону, конкретного міста. Державні бюджетні кошти вкласти в ті проекти, які принесуть в кінці прибуток. Ми зменшуємо кількість грантових програм. У вас це дуже провокаційне питання. Я скажу так, я до кінця на нього не маю відповідей. Двоє на виїзді, ми на арені Львів, за кадром залишається 20-й міжнародний економічний форум, а зараз ми будемо спілкуватися з Владиславом Берковським, виконавчим директором Українського культурного фонду. Вітаю, я правильно все вимовив? Все правильно. Все прекрасно. Як ви оцінюєте свої перші 3,5 буде місяці? Ні, поки що три місяці роботи на посаді. Якщо в цілому оцінювати, можна оцінити це одним словом – складно. Складно, важко, тому що довелося приймати установу, власне, в такому... На піврозібраному, напевно, стані? Не піврозібраному стані, а в такому стані, коли установа знаходиться в перманентному стані коливання, хитання, якихось пертурбацій і так далі. В нас практично більш ніж на 60% змінився колектив, робота з новим колективом, робота з грантоотримувачами. Фактично довелося приймати установу в період, коли ми знаходилися на межі того, що ми залишимось без грантового сезону. І багато дуже різних чинників, і внутрішні, і зовнішні. І з кожним чинником треба було працювати, кожен чинник десь щось виправляти, десь щось направляти, десь в чому самому входити і починати розуміти, чому воно саме так відбувається. Тому насправді дуже період. Ви виграли конкурс набагато раніше, ніж вас призначили. Та оцей весь період, чому не призначали, чому не підписували договір? Здається, закон однозначно говорить, виграв, підписали. Здавалося б. Здавалося б, так. Насправді тут декілька причин. Однією з теж з причин є те, що потрібно було пройти спецперевірку. І спецперевірка займає в нас в Україні по закону доволі великий часовий відрізок. З одного боку. З другого боку, так вже сталося, що в мене конкурс якраз завершився вперед день свят. І далі пішли свята. А для нашої традиції, зазвичай, якщо ми вже починаємо святкувати, то ми це святкуємо довго. І, відповідно, святкування розтягнулося аж до середини, фактично, травня. І, звісно, мені потрібно було залишити посаду державного службовця, залишити велику установу, це здати справи, передати справи, пройти спеціальну перевірку, яка тягнулася. Це, фактично, 11 установ, які проводили спецперевірку, починаючи від судової інстанції, Міністерства юстиції, Міністерства освіти, чи ви здоровий, чи у вас дипломи відповідають насправді вашим дипломам, чи у вас справжні, чи ні, чи ви притягувались до відповідальності, чи ні, чи ви служили, чи ні, чи всі документи готові. Такий велика папка документів, і по кожному документу треба було отримати підтвердження, що дійсно воно відповідає дійсності, дійсно воно відповідає дійсності. І в умовах нашої бюрократичної системи це займало величезний шматок часу. Тоді в міністерстві говорили про те, що ми ще визначаємо якісь завдання і будемо новому керівнику ставити KPI. Вам щось ставили знову, визначали якісь завдання окремо? Так, дійсно, у мене в контракті прописані і конкретні, і, скажімо так, стратегічні завдання, яких потрібно досягнути, які потрібно зробити, які потрібно там до кінця року зробити, які на наступний рік і так далі, так далі. Тобто робота чітко нормована і розписана. Контракт ніби не ДСК, враховуючи, що це таки державна структура. Що там з цікавого такого виписали? Які KPI треба піднімати? Що не влаштовувало міністерство раніше? А тут питання не в тому. Це ж завдання міністра безпосередньо конкретному керівнику. Що вбачає міністерство, потрібно що зробити для того, щоб установа рухалася далі, установа рухалася і розвивалася. І
це ж не, скажімо так, це не завдання установі, це завдання конкретному керівникові. Тобто, наприклад, серед моїх завдань є залучення коштів до грантової, до грантів, тобто не лише залучення не державних, а й з інших джерел. Дописання і презентація ширшої громадськості стратегії розвитку Українського культурного фонду, організації проведення грантових сезонів і так далі, і так далі. Там насправді великий перелік, я його вже весь цитувати не буду, але основні напрямки – це стабільний розвиток, забезпечення стабільної діяльності установи, забезпечення того, щоб установа не втратила ту ідею, яка була в нього, в неї закладена, при основі, коли її започатковували в 2018 році, і, ну, і, звичайно, сталий розвиток установи. Згадали про стратегію, коли вона буде? Буде до кінця року? Сподіваємося. Сподіваємося, але в Україні сподіватися інколи затягується на довший період. Насправді тут є декілька елементів, які, я не скажу, що вони затримують, ми просто мусимо координувати. В першу чергу, це стратегія культурного розвитку культури України в цілому. Стратегія розвитку профільного міністерства, яка зараз готується, раз. Це отримання аналітичного звіту за цей сезон і підсумування безпосередньо нашої роботи за 4, за 18, 19, 20, 21 роки, тобто за 4 роки, для того, щоб зробити певні моделювання, певні прогнозування, і це робота ведеться. Знову ж таки, це відповідь на певні стратегічні питання, які, на які за тиждень-два не даси відповіді. Ми безпосередньо зараз працюємо з такими провідними, скажімо, установами, які займаються стратегуванням. Зокрема, ми працюємо з КМБ Шаківим, Могилянською бізнес-школою і з іншими організаціями, установами і, скажімо, професіоналами в цьому напрямку, для того, щоб дати базову відповідь, для чого ми існуємо і для кого ми існуємо. От в стратегію ми націлюємо на те, щоб дати відповіді на це, на ці два базових питання. Якщо ми їх зможемо і правильно дамо, і громадськість оцінить наші значить відповіді, тоді ми будемо розуміти, як нам рухатися далі. Ще я пам'ятаю, в кінці минулого року окремо УКФ працював з PPE Knowledge Networks, теж над стратегією, щось з тих напрацювань залишатиметься, чи зараз все будуть з нуля робитися на основі нових стратегій? Ні, ну, основа будь-якої діяльності, да, це сталість. І як я вже говорив, ми говоримо про те, щоб зберегти ідею, зберегти цінності, які були закладені при створенні установи. Ні в якому випадку однією з цінностей є прозорість. Прозорість діяльності, прозорість прийняття рішень. І, власне, ми намагаємося це забезпечити. Раз. Друге – це цілеспрямованість. І так далі, і так далі. Тобто зараз завдання – зберегти і розвинути. Але не в якому випадку не знищити і почати щось будувати з нуля. Я не бачу для себе можливостей повністю зруйнувати, все будувати. Я радше бачу зараз завдання це в тому, щоб ту ідею, яка була закладена, ті цінності, які були закладені в при формуванні Українського культурного фонду, це далі розвинути, далі зробити наступний крок, тобто вийти з дитячих пелюшок, зробити вже перший крок, як дитина, яка зростає, тому що фонду лише 4 роки. В наступному році це буде 5. Я сподіваюся, там ще рік і ми підемо до школи. Ось. А зараз поки ми, і я навіть скажу, що ті проблеми, які безпосередньо стосуються фонду, вони до певної міри були передбачувані, тому що це проблеми зростання, це проблеми розуміння, це проблеми пошуку свого місця не лише в сфері культури, але в сфері державної політики, в сфері культури. І, власне, тому що Український культурний фонд – це установа не незвичайна для України. Да, це не рівень центрального органу виконавчої влади чи якоїсь іншої бюджетної установи. Це все-таки головний інвестор культури. Тобто та установа, яка вкладає кошти в розвиток культури. Та? І яка передбачає, в що вкладати, для того, який галузь, який напрямок, яку сферу і так далі культури піднімати і розвивати саме в цей відрізок часу. Угу. У нас так передбачено зараз законодавством, що буде державна стратегія, стратегія міністерств, але все буде централізовано аж до найменшої громади, там 8-9 тисяч. На чому ви точно хочете, щоб стратегія УКФ робила акцент саме у діяльності, не в загальних цінностях, про що ми зараз поговорили, а що ми
ми точно робимо це, даємо кошти на такі-то, такі-то речі, ми точно маємо до якогось року розвинути такі-то, такі-то напрямок. Ну, що би це мало бути точно? Ну, я особливо зразу, з нового. Зразу заперечу щодо напрямків, тому що з моєї точки зору не може бути так, що ми чітко визначаємо напрямок на 10 років. Так, ми підтримуємо, наприклад, тільки аудіовізуальний сектор. Такого не може бути. Діяльність Українського культурного фонду, вона й полягає в чому основному? Ми розвиваємо культуру, культурний сектор і креативні індустрії. І маємо спрямовувати також свою увагу на ті сектора і сфери культури, які потрібно в даний момент потребують більшої підтримки. Тому швидше за все в наступні роки діяльність спрямовується на основі аналізу за попередні роки. Тобто ми вкладаємо кошти в розвиток в цьому році. Проходить рік, ми аналізуємо і дивимося, що нам вдалося. Ну, швидше тут не казати про нас вдалося, а швидше вдалося нашим грантоотримувачам. В якому напрямку найбільший пішов поштовх, де розвиток, де є затримка, значить, можливо, звернути увагу і наступний грантовий сезон більше фінансування в цю сторону дати. Або, можливо, відкрити якісь абсолютно іншу грантову програму, яку зараз у нас немає. Зміни. Український культурний фонд в цьому напрямку не може бути сталою установою, тому що це не є установа, яка надає цільові кошти. Тобто, та є держава, цільова державна програма, і ми кошти от цільово туди вкладаємо. Ні. Український культурний фонд – це грантова підтримка. В першу чергу. І, відповідно, ми залежимо так само від тих грантів, які нам подаються. Який зараз у нас є проект бюджету, які суми з культури були закладені саме на УКФ? Тому що культуру обрізали чи не найбільше, як міністерство? Зараз важко, насправді, сказати, тому що бюджет... Перше, друге читання. Так, бюджет не тільки, але ми ще навіть кошториса не маємо. Ми маємо просто загальні цифри на зараз, культуру. Зараз те, що ми вкладали в державний бюджет і те, що ми просили. Ми просили понад 700 мільйонів гривень на підтримку культури. Ми закладаємо також кошти на наступний рік, на таку цікавинку, яку ми зараз відкриваємо. Це регіональні програми, тобто програми регіонального співфінансування, коли 50% йде з коштів місцевого бюджету і 50% йде з коштів центрального бюджету. Угу. Там тобто, теж буде на конкурсній основі? Чи просто... Український культурний фонд працює на тільки на конкурсній основі, інших варіантів у нас не передбачено. Так і буває тут. Я розумію, що в нашій державі все буває. Але насправді ми, і в нас законом це передбачено, ми працюємо тільки і виключно на грантовій основі, на конкурсній основі. І тому, коли ми ведемо розмову з нашими місцевими партнерами зараз, ми чітко пояснюємо, цільових коштів там не буде. Там буде грантові програми і там будуть... І це об'єм в грошах? Залежить, ми зараз прив'язані до наших партнерів. Тобто, якщо регіон готовий вкласти 20 мільйонів в свою регіональну програму саме на розвиток культури, то ми зі своєї сторони гарантуємо, що ми докладемо 20 мільйонів зі сторони Українського культурного фонду. І в нас вийде така 40-мільйонна програма, націлена на розвиток конкретного регіону, конкретного міста. Якщо це ми говоримо про щось більше, це може бути і 30 мільйонів, і 40 мільйонів, і 50 мільйонів. Ну, щоправда, ще ніхто не приходив з сумою понад 50 мільйонів, але. Це складно, так. Ну, умовно, якщо у Львові створили фонд культури, то якщо фонд культури мав у себе там 5-6-7 мільйонів, він може звернутися до УКФ, і УКФ каже, що ми на конкурсній основі готові дофінансовувати. Ну, якщо ми домовимося, да, ну, звичайно, що домовитися про те, як, щоб наші пріоритети, наше бачення і наш розвиток співпадали. Ну, це логічно, так. Ну, логічно, очевидно, так. Далі ми підписуємо угоду, уточнюємо безпосередню карту шляху, яким ми будемо рухатися, і в результаті... Що ще нового в наступному році грантоотримувачам очікувати? Навіть в цьому році, бо конкурси частина швидше оголошується на наступний рік. Будуть якісь новенькі вимоги нові? Маю таку сказати трохи прикрість. Ми зменшуємо кількість грантових програм, ніж це було, наприклад, в цьому році. Тому що в цьому році у нас 14 грантових програм, 50 лотів. Ми зменшуємо кількість. І це суто об'єктивна причина, пов'язана в першу чергу з
суто фізичними спроможностями теперішніми Українського культурного фонду, з наявними людськими ресурсами, з можливістями оперувати тим кількістю заявок, які до нас надходять. Я можу сказати, що, наприклад, за розрахунками, які ми провели, для нас абсолютно, скажімо так, не викликаючи великих втрат людських, і це є опрацювання, наприклад, 2,5-3 тисяч заявок. Але в цьому році ми маємо 4 тисячі заявок і передбачаємо, що в наступному році це буде 6 тисяч заявок. Тобто з наявними людськими ресурсами це буде архіскладно опрацювання і так далі, так далі. Відповідно, утримання великої кількості програм. Ну, програми постраждають першими? Цю таємницю я поки що залишу, її не буду розкривати, тому що в нас ще не відбулося затвердження наступного грантового сезону нашою наглядовою радою, тому що вона затверджує безпосередньо рішення, і я орієнтуюся на те, що можливо, наприкінці вересня наглядова рада розгляне пропозиції до проєкту, і ці до грантового сезону наступного. Ці пропозиції будуть також підтримані Міністерством культури і інформаційної політики. І відповідно ми очікуємо на те, що до середини жовтня ми узгодимо ці всі питання. Таким чином, щоб з середини жовтня до початку листопада ми вже розробили чіткі правила. І хотілося б, принаймні я дуже хочу на те, щоб принаймні 1 листопада ми офіційно прес-конференцією оголосили, що 1 листопада ми оголошуємо відкриття грантового сезону 2022. В межах самих програм чи будуть якісь зміни або, можливо, зміни самих пріоритетів в межах цих програм? Зменшення кількості програми і відбувається зменшення кількості лотів, очевидно. Але в окремих програмах навпаки відбудеться збільшення кількості лотів. В деяких моментах ми трошки посилюємо, більш суворішими стаємо до грантових заявок. В першу чергу в напрямку відповідності проєктів тим цілям, які закладаються в безпосередньо грантову програму, в лот конкретний. Тобто ми в першу чергу будемо зараз звертати також увагу, щоб грантові заявки чітко відповідали тим цілям, які поставлені. Друге, щоб продукти. З таких, звичайно, що ми маємо на сьогоднішній день уже за аналізом своєї діяльності звернення від багатьох установ, організацій, народних депутатів, громад і так далі, звернути увагу на окремі напрямки більше. Наприклад, з таких напрямків, які запропонували більш, скажімо, звернути свою увагу на нього, наприклад, напрямок безбар'єрності. Тобто звернути увагу, ми будемо звертати підтримка етнічних громад, меншостей. Так само на це будемо звертати увагу більше в наступному. Але я не зараз, ще раз повторюся, я не гарантую, що це 100% буде, тому що в даний момент ми дискутуємо, ми обговорюємо, навіть сваримося в окремих моментах, доводимо один одному. Для того, щоб ми вийшли в цих дискусіях, спочатку внутрішніх дискусіях, ми вийшли на єдину позицію, на єдине бачення, винесли його на розгляд. Тут якраз цікаво, тому що УКФ це немає, коли обрали одного керівника, він несе відповідальність за все. Тут фактично такий собі тріумвірат. І найбільше претензій у спільноти було до наглядової ради. Як у вас робота з наглядовою радою? Чи відбудуться там нарешті всі зміни до кінця, і ми отримаємо на листопад, уже, можливо, раніше, повноцінну наглядову раду, зрозумілу для всіх. І я б сказав так, з мінімальною кількістю претензій від спільноти. Культурної, я уточню, спільноти. Розумієте? Насправді у вас це дуже провокаційне питання. Я скажу так, я до кінця на нього не маю відповідей. Тому що я абсолютно не можу гарантувати того, що насправді це не є в моїх повноваженнях, да? Що у спільноти не буде зауважень до наглядової ради. Ми очікуємо на сьогоднішній день того, що президент України призначить ще одного члена наглядової ради. Про те, що буде подано власне кандидатур на очільників на наглядової ради, тому що ми сьогоднішній день маємо виконуючого обов'язки голови наглядової ради і, власне, не стільки, зараз я поправлю себе, не очільника виконуючого обов'язки, очільника наглядової ради, а виконуючого обов'язки голови Українського культурного фонду.
маємо лише виконуючі обов'язки. І я очікую, що... Більше, я ще з липня місяця очікую, що буде призначено, будуть обрані. Щодо співпраці з наглядовою радою, ви знаєте, поки що вдається знаходити той баланс, коли я можу довести наглядовій раді свою позицію, позицію дирекції Українського культурного фонду, і мене чують, і мене розуміють. Тобто, я не скажу, що все ідеально, так? Тому що доводиться дискутувати, доводиться пояснювати, доводиться дуже активно працювати з членами наглядової ради, пояснювати їм, чому ми приймаємо такі рішення. Або, наприклад, чому таке рішення ні в якому випадку не можна прийняти, тому що воно за собою тягне дуже великі негативні наслідки. Тобто, але мені, скажімо так, наглядова рада мене чує. І не тільки мене, а чує зараз і дирекцію. Було дуже багато питань до експертів. В травні місяці було багато зауважень щодо їхньої роботи, що вони не кваліфіковані, вони не знають, не вміють. Не від вас. В принципі, від окремих депутатів, представників окремих спільнот. Чи будуть зараз якісь зміни по роботі експертів? Чи все залишиться, як є? Скажу так, найперші, хто має зауваження до роботи експертів, це, власне, ми самі. Ми самі маємо зауваження до роботи експертів. І ось найближчим часом у нас буде звіт по роботі експертів, як ми працювали з експертами, як працювали експерти. На жаль, маємо як суб'єктивні причини, так і об'єктивні причини. Ну, я спочатку почну з об'єктивних причин, так? Об'єктивні причини. Насправді, галузь культури не є такою великою, так? Вона є дуже вузькою. І ми опинилися, наприклад, сфера кіно. Ситуація в тому, що митці один одного знають. І підібрати незаангажованого експерта, насправді, це дуже складно. Дуже легко в сфері науки, наприклад, так, бо в них анонімність наукових статей, анонімність наукових робіт, вона, ну, скажімо так, відносна анонімність, і вони можуть дозволити собі таке. В сфері культури це неможливо, тому що йде про конкретну подію, про конкретний фестиваль, про конкретну програму, за якою стоять конкретні люди, конкретна місцина, і знайти, хто це організовує, дуже легко. І, відповідно, тут спрацьовують уже елементи і суб'єктивізму експертів. І нам доводиться працювати з експертами, пояснювати їм, скажімо так, до певної міри банальні речі про те, що оцінка яка. І ви знаєте, от скарги, ми зараз отримуємо величезну кількість апеляцій, скарг зі сторони заявників, які прямо вказують, що той чи інший експерт має якісь суб'єктивні оцінки. І ми намагаємося з цим відпрацювати. Ми намагаємося не завжди позитивно, зразу скажу, тому що робота з експертами дуже складна. І складна в тому, щоб дійсно знайти експерта, тобто людину, яка розбирається і яка... Тут декілька таких елементів. Є гарні, потрясаючі експерти. Знаний митець. Всі його знають, всі довіряють йому. Але ми, коли доходимо до сфери експертизи, і ми опиняємося в дуже цікавій площині. Тому що експертизу треба провести дуже швидко, протягом 2-3 тижнів, раз. Треба свою думку викласти, не просто написати, що проект негарний і або там ще щось, а обґрунтовано пояснити, чому ти вважаєш. І третє, ще потрібно дати рекомендації. Що якщо не просто написати про те, що ваш проект поганий, я не бачу в ньому ніяких перспектив і так далі, але й розписати, чому ви вважаєте, що він негарний, чому ви не бачите в ньому перспектив. Ці експерти будуть відсіватися на наступний рік? Бо умовно, ми з командою подавали проект, це не є наша основна робота, ми вирішили попробувати. Нам прислали рекомендацію, на такий великий проект потрібно найняти бухгалтера, а те, що у нас окремим рядочком прописаний бухгалтер з заробітною платою, експерт не бачив. У нас виникає думка, що експерт просто
просто не читав. Я знаю експертів особисто, які займаються Ctrl-C, Ctrl-V. В них є два відгуки, поганий і хороший. Вони ділять проекти на поганий і хороший, і в них просто все копіюють. Чи буде УКФ відсівати таких експертів? Звичайно, ну я ж про що кажу, що ми проводимо зараз аналіз. Фактично, уже експертне поле розділено на три пули. Тобто перший пул – це експерти, до яких нема жодних зауважень. Тобто їхня експертиза є якісною, вчасною і, саме основне, обґрунтованою. Другий пул – це ті, до яких є певні зауваження, і ми з ними будемо працювати, намагатись пояснювати, як правильно. І третій – це, на жаль, там, де в нас лише негативний досвід, ми отримаємо. Хочу наголосити те, що паралельно з підготовкою до безпосередньо грантового сезону ми ведемо також роботу по підбору, добору експертів. Принаймні, зараз випрацьовуємо критерії, жорсткішими їх робимо, дещо змінюємо, тому що насправді деякі експерти не хочуть іти, гарні експерти, до яких буде довіра у суспільства, але вони не хочуть іти працювати експертами в Український культурний фонд, тому що якщо ти став експертом Українського культурного фонду, ти не можеш подаватися вже на гранти і програми. Є такі, так. Зараз ми дискутуємо над тим, як випрацювати таким чином, щоб знайти отой баланс між можливістю залучити професійного експерта і баланс між тим, щоб він міг так само подаватися на програми і участь. Ще один елемент, з яким ми зараз працюємо, це залучення закордонних експертів. Тобто можливість залучення експертів з української діаспори, а там є гарні експерти, залучення експертів з-за кордону, з якими ми зможемо працювати і які, з моєї точки зору, будуть менш заангажовані в наші дії. Я зразу скажу, є проблема в тому, що частина суспільства невелика. Навесні вимагала, а де ж традиційна культура, а де ж наші хори, а де ж танці, а де ж оці вистави, а там 100-річчя того, 150-ліття того. І ви чи не боїтеся ви, що діаспора саме такі проекти буде постійно підтримувати і казати, що це потрібно, бо це традиційна українська культура, а от розвитку інноваційності буде стане менше? Насправді сказати, що не підтримуємо традиційну, да, це буде неправильно. Ми маємо підтримувати всю культуру в її усьому різноманітті і різнобарвності. Але давайте звернемося знову ж таки до експертів. І це ж не говорить про те, що на конкретний лот потраплять лише і виключно експерти з української. Ні, це буде неправильно, бо образяться ще на мене. Скажімо так, потраплять лише ті експерти, які вузько бачать якесь питання, якесь бачення. Ні. В цьому є складність піддобору експертів, в тому, щоб з того пула, який, коли ми оголосимо добор експертів, який подасться, відібрати тих, хто можуть якісно оцінювати власне проекти, заявки. І щодо підтримки, власне, чи взагалі традиційну культуру УКФ підтримувати? Чи не мало би це міністерство окремо робити? Всі відзначення, хори, а не хочуть. Добре, я задам тоді вам у відповідь питання. А оці хори вони не є культурою? Є, вони можуть отримувати прямі дотації з бюджету, або вони багато з них і так отримують напряму. Ви знаєте, я скажу тоді таким іншим, але якщо проаналізувати цільове фінансування, яке здійснюється з державного бюджету на сферу культури, то ви зрозумієте, що насправді десь до 70%, 80% української культури має цільову підтримку. Так. В тій чи іншій мірі. Але Український культурний фонд, він є унікальний в чому? Це грантова підтримка. Тобто будь-хто має можливість податися до Українського культурного фонду, незалежно, що він представляє і як він представляє. Саме основне – підготувати такий проєкт, який буде відповідати цілям, які закладені в конкретній програмі, і буде відповідати пріоритетам, цілям, пріоритетам, і, власне, в кінці він буде мати той продукт, який буде задовольнить всіх. Тому що, наголошу, важливою складовою Українського культурного фонду є те, що це не благодійна установа. Ми не здійснюємо благодійної допомоги. Це установа, яка націлена на те, що державні бюджетні кошти вкласти в ті проекти, які принесуть в кінці прибуток.
тобто я не говорю про економічний, хоча економічний теж важливий, економічний теж, але ми говоримо про, да, про сенсовний, про змістовний прибуток, ми говоримо про культурний прибуток, які сприятимуть представленню, ширшому представленню України на закордоні. Але в будь-якому випадку тут основним є слово «прибуток». Угу. Одне з фінальних питань. Ви самі сказали, 60% кадрів фактично звільнились. Ми бачили ці всі звільнення, багато з них стали десь скандальними. Коли ви плануєте повернути штат в той самий розмір, щоб УКФ могло повноцінно працювати? А чи люди не йдуть, в принципі, чи вже заповнили? На сьогоднішній день ми маємо насправді невелику кількість вакансій, тому що бажаючих працювати в Українському культурному фонді є достатньо. Чи будете збільшувати, враховуючи, вам прийшлося зменшити кількість програм, бо люди фізично не можуть це все опрацювати? Ми подали на наступний рік проектну заявку на 118 штатних одиниць. Але, на жаль, поки що ми маємо певні обмеження і зі сторони, ну, безпосередньо загальні урядові обмеження, які пов'язані також з тим, що ми маємо кризу, ми маємо постковід, він ще не, вже не пост, постковідний період, ще поки що не почався постковідний, він ще триває, ми маємо ковідний період. Власне, ми не маємо поки що погодження на збільшення штатної, і тому змушені працювати, принаймні планувати свою діяльність в тих штатних розмірах, які маємо на сьогоднішній день. За 2021 рік всі грантові угоди вже підписані? Так. Не зовсім так. В нас залишився кінопроект, по якому ми фактично завершуємо підписання договорів. Це реально виконати до кінця року? Чи буде якесь перенесення в наступний рік грошей? Чи, можливо, якісь взагалі кредиторські заборгованості будуть оформлятися, щоб люди могли зробити, бо 2,5 місяці? А це кінопроект, це написання кіносценаріїв. Це реально? Реально. Є ситуація у вас, як це між керівниками період, та наглядова рада дуже багато рішень прийняла, дуже багато скандальних рішень, через які сваряться. Ось як цього уникнути в майбутньому? Чи це нормально? Ну, я розумію, що наглядова рада має право. Чи вважаєте, що це нормально, коли там проекти з топ-3, наглядова рада каже до побачення, ми там бачимо парашутистів, які літають і складають щось в небі? А тут, знаєте, от, до речі, повернуся про парашутистів, скажу, справа в тому, що прийняття парашутистів, це, до речі, було не рішення наглядової ради, а це було рішення експертів. І, власне, починаючи з червня місяця, якщо подивитися, то ми працюємо суто за тим самим принципом, який був до того, і дієвим був до того. Ми працюємо за рейтинговим списком. Тобто експерти відібрали рейтинг, сформували рейтинг, бальний рейтинг тих, хто пройшов експертну оцінку. І ось 72 проєкта, які від найвищого і спускаючись донизу, вони отримали. Так, там опинилися той, який зараз у всіх на устах, цей проєкт. Але, перепрошую, до того вся спільнота говорила про те, що не дотрималося ідеї рейтинговості. З рейтингу відбирали тих, хто подобається, не подобається. Окей, в цей раз ми пішли чітко по рейтинговому списку. 72 перших вони отримали. В чому питання? Тобто такого, як було до вашого офіційного призначення, більше не буде з наглядовою радою, коли це все злітає, проекти і так далі. Не можу того гарантувати і з одної маленької причини. Знову ж повертаючись до нашої розмови про експертів. Про експертів. Розумієте, коли ми отримуємо за результатами експертизи проект, ми дивимось так само, наскільки адекватно, релевантно то все. Так, адекватно, релевантно і так далі. І ми опиняємося, насправді є в окремих моментах вже у нас, безпосередньо, я кажу зараз про дирекцію, в нас виникають питання щодо того, а чи є настільки зараз необхідним вкласти кошти в підтримку. І ми з цим питанням, ми його не приймаємо остаточно, але ми виходимо до наглядової ради і ми висловлюємо свій сумнів, що ми бачимо ось тут, ну, ми маємо певні сумніви. Шановні колеги, ви є найвищий орган в Українському культурному фонді. Ми вам висловлюємо, ось подивіться, є висновок експертів. І серед цього висновку, будь ласка, експерт такий, то висловлює побоювання, насправді дуже суттєві побоювання щодо реалізації цього проєкту.
Можливо, будь ласка, розгляньте. І, тут зрозуміло. Я навіть скажу, в одному з випадків, я не буду називати в якому, наглядова рада сказала, що ми не праві і цей проект треба підтримувати. Угу. Передостаннє питання. Чи були оскаржені, чи можливо є оскаржені рішення наглядової ради і УКФ щодо результатів? З тих, хто нібито потрапляв десь там в рейтинг, чи дуже близько? Це постійна ситуація. Там нічого нового там немає? Нічого, ні, ми маємо, наприклад, один судовий позов, який стосується роботи наглядової ради в попередній період, скажімо так. Міжголів'я, це так? Ніколи не було виконавчого директора, чи? Та ні, якраз там була. Ось, за той період. І, звичайно, маємо величезну кількість скарг, різних зауважень, апеляцій, які стосуються того, що їхній проєкт не пройшов. Але це потрібно розуміти, що це абсолютно нормальна ситуація для Українського культурного фонду. І в попередні роки, коли надходила величезна кількість апеляцій від людей, які вважають, що саме їхній проєкт мав пройти, а експерти не дочитали, не додивились, не додавали. До речі, ви тільки що самі про це говорили. Да, у вас так само є. Ми не подавали апеляції. Але інші є, хто подають апеляції, і ми розглядаємо, аналізуємо. Були позитивні висновки на користь того, хто подавав апеляції? Так. Було. Завершальне питання. Які зміни треба внести в закон про УКФ, на вашу думку, щоб він був ефективніший? А ви зараз можете побачити, він на сайті висить, проєкт змін до закону про український культурний. Все ж там є, вас влаштовує, ті проєкти змін. Чи ви б щось залишили, щось викинули? Мені хотілося б туди прописати дуже таку стрічкою окремою, що Український культурний фонд на грантову підтримку отримує 1% від державного бюджету України за попередній рік. Це в мене таке, знаєте, бажання. Але давайте будемо відверті, це ж не здійсненне бажання. Мрії матеріалізуються. Можливо. Так. Мені б хотілося, напевно, так. Оце основне. Всі інші, прописані в законі, в проєкті, який поданий. Є різні зараз дискусії, тому що, щоб ви розуміли, що той проєкт, який зараз поданий, це проєкт, в який включені і ідеї від безпосередньо Українського культурного фонду, ідеї, які вкладені від Міністерства культури інформаційної політики, ідеї, які включені від депутатського корпусу, ідеї, які включені від громадськості. Головне, щоб всього не вийшла каша потім, щоб все було добре. Ви знаєте, мені дуже на це хочеться сподіватися, але навіть якщо вийде якась каша, я маю обіцяти, я маю дотриматись одного. Український культурний фонд буде діяти, буде працювати і буде працювати в першу чергу з дотриманням прозорості для того, щоб суспільство розуміло, як і чому і що відбувається. Дякую вам за розмову. І вам теж дякую.